Привіт усім, мене звати Тарас, я архітектор з міста Ужгород з України. Це серія коротких відео про програму Архікад, і в цих відео я буду розповідати для новачків, як користуватися Архікадом, про його інтерфейс та якісь цікавинки. Зараз цей проєкт відкритий 25-й версії Архікад. Я в цій програмі працюю 15 років з 9-ї версії. Якщо ви друг України і хочете учитися, но не розумієте українську мову, всегда під відео я буду оставляти русські субтитри. Що таке Архікад? Це програма для архітекторів, які ви, навіть не маючи архітектурної освіти, зможете запроєктувати для себе будівлю. Це був опис програми простими словами. Якщо говорити більш науковою термінологією, то програма працює в середовищі BIM – Building Information Modeling. Це технологія, коли ви створюєте в програмі 3D-модель будівлі і за допомогою неї отримуєте віртуальну модель будівлі, в якій враховано все. Починаючи від якихось архітектурних креслень, креслень по воді, каналізації, опаленню, вентиляції, електропостачанню та іншим параметрам будівлі, і навіть потім за допомогою цієї 3D-цифрової моделі ви зможете проводити експлуатації будівлі. Тобто в такій моделі в майбутньому можуть бути враховані такі речі, як електроспоживання, витрати води, каналізації та інші параметри вже в існуючій будівлі. І це все на основі цифрової 3D-моделі, яку архітектор проєктує в даний момент в програмі Архікад. Загалом, як працює ця програма? Все, що ви накреслите на плані, все буде відображатися в 3D. Тобто, якщо я накреслю дві стіни, виставлю їхню висоту, наприклад, 3 метра. Тут це прописано в міліметрах. І перейду в 3D-режим. У мене вже ці елементи будуть відображатися. Якщо я на плані хочу вказати двері або вікна, то це все одразу відобразиться в 3D. Загалом Архікад – досить непроста програма, але в ній є дуже багато можливостей. Коли ви маєте добре зроблену модель будівлі, за допомогою неї ви можете порахувати об'єми стін, фундаментів, зробити стропильну систему на дах і багато інших цікавих та потрібних речей. Щоб не пропустити нові відео на каналі, а також, щоб бути в курсі архітектурних подій, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Посилання буде в описі під відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей!